Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Булаточка і вітаємо вас в нашій улюбленій локації «Мій інструмент». І сьогодні ми стартуємо цикл таких цікавих оглядів на шведський бренд від торгівельної марки «Stiga». Дуже багато всього цікавого є. Є акумуляторна техніка, бензинова, електрична, пили, кущорізи, подрібнювачі гілок. І сьогодні хочу вам розповісти про, напевно, найцікавіші пили. Це бензинові пили, звичайно ж. І хочу порівняти ось на своєму досвіді. Я сам користувався штілем моїм улюбленим. А сьогодні ми отримали його, так сказати, прямого конкуренту від торгівельної марки «Stiga». І давайте разом з вами розберемося, що буде цікавіше і які є у них різниці. Хто кращий, хто гірший, це вже вирішувати вам. Я просто вам покажу їх різницю. Ну що ж, у нас сьогодні в порівнянні дві пилки. Це улюблений всіми штіль MS-180 і Stiga новинка CS-540. Ну, одразу, коли взяв їх в руки, штіль, звичайно ж, виграє по вазі. У нього вага всього 3,8 кілограми, у Stiga 4,5. І чому ж так? В принципі, пилки абсолютно однакові, ціна на них однакова. У всіх 35-та шина, 3,8 дюйми шах і 1,3 мм паз по ланцюгу. Далі, у Stiga трошки потужніший двигун, 1,6 кВт проти 1,5 кВт. Далі, по корпусу хочу вам розповісти ще. Штіль повністю пластиковий корпус. Так. А у Stiga у нас тут, як на мою думку, трошки краще все виповнено з магнієво-алюмінієвого сплаву. Все це я ще додатково покажу. Також хочу наголосити на ось ці зубчики. Тут метал, тут все у нас іде пластикове. І тепер будемо дивитися, що ж по зручності. Розвертаємо пили. До речі, хочу сказати, на штілі ось цей ключик на обслуговування потрібно буде носити десь в кармані. У Stiga це зроблено трошки цікавіше і він знаходиться завжди при вас, завжди в ручці. Тож, витягаємо його з ручки і знімаємо кришку. Знімаємо кришку на Stiga. І одразу хочу сказати, за таку невеличку перевагу, що тут ось ці гаєчки, вони нікуди не дінуться, вони завжди залишаються в кришці. У штіля, знімаємо кришку штіля, гаєчки тут, вони йдуть з'ємні. Можливо, по сервісу і краще, але їх, в принципі, легко буде десь загубити, якщо працюєте десь в лісі і так далі. Далі, тут все у нас пластик, ось натяг у нас ланцюга. Технічно зроблено, в принципі, те ж саме і тут натяг ланцюга, але все зачинено у нас металом. Повністю металевий корпус. Далі, одразу, тут ось видно, як тут підпружинені рукоятки на пружинках. Вони йдуть всюди, в принципі, з цієї сторони. З цієї сторони також ось все на пружинках для зменшення вібрацій. У штіля тут трошки по-іншому реалізовано, тут немає пружинок, тут резинові вставки. Я думаю, що пружинка буде краще, але ну, ваші, звичайно ж, коментарі ми чекаємо, що буде, в принципі, краще. Далі, по обслуговуванню. Постійно я розвертаю пили. По обслуговуванню. Постійно потрібно чистити повітряний фільтр, тому що вони працюють в пилу. У штіля тут лише з ключиком, тобто повернули ключик і тоді вже зняли повністю кришку. Ось так це виглядає під кришкою і фільтр у нас є такий як войлочний. Він, звичайно ж, чиститься, але після 4-5 разу на сервісі навіть його пропонують вже замінити. У Stiga тут безключовий доступ. Ось так це все зроблено. Знімаємо кришку. Фільтр у нас, ну, якщо можна так виразитись, багаторазовий. Знімається він досить легко. Щолкнули і знімаємо фільтр. Почистили, висушили, поставили назад. Ну і також хочу сказати ще, що я помітив. От ці пилці у нас... Так, штіль ми залишаємо. В цій пилці немає у нас моторового віконця для того, щоб бачити, скільки ж там рівня мастила для змащення ланцюга. В
Це такий єдиний мінус, в якому, ну, дійсно програє в зручності роботи. Ну і що хочу сказати, такий швиденький був огляд, повністю ми все розкидали, але хочу сказати, я досить давно користуюся штілівською, саме MS-180, у мене вдома вона є, користуюся, класна пилка, питань до неї немає. Але ось отримали новинку від Стіга і дійсно, по моєму враженню першому, Стіга мені подобається трошки більше. Ваші враження після просмотру цього відео ми чекаємо в коментарях. Підписуйтесь, ставте лайки, у нас буде дуже багато всього цікавого. Всім гарного дня, бережіть себе!